Привіт, друзі! Давайте сьогодні намалюємо та вивчимо геометричні фігури. Трикутник, коло, квадрат, ромб, зірка, прямокутник, а тепер розмалюємо кожну. Трикутник у нас буде червоним. Коло я розмалюю синім. Квадрат буде яскраво-жовтим. Ромб розфарбуємо зеленою фарбою. Зірка буде фіолетового кольору. Прямокутник розмалюємо помаранчевим. Час блискіток. Спочатку акуратно нанесемо клей. Посипаємо блискітками. Червоні блискітки. Блакитні блискітки. Зелені блискітки. Фіолетові блискітки.
чарівні фігури готові. Давайте ще разочок їх назвемо. Трикутник, коло, квадрат, ромб, зірка, прямокутник. Молодці! Якщо тобі сподобалося це відео, натискай пальчик вгору, червону кнопочку «Підписатися» та дзвіночок, щоб не пропустити нове відео.